17 на годиннику. Найсвіжіші новини зараз у випуску. Вітаю вас. У травматологічному відділенні Шепетівської районної лікарні наразі перебуває водій автобуса, який вчора впав з мосту. У кермувальника діагностували струс мозку та забій ноги, повідомив лікар-травматолог Михайло Федина. Водій перебуває на стаціонарному лікуванні. Нагадаю, вчора у Шепетівці близько 17 години пасажирський автобус перекинувся у кювет. Було з'ясовано, що водій маршрутного автобуса під час раптового погіршення здоров'я не впорався з керуванням транспорту, в результаті чого допустив з'їзд у кювет. Далі вже потерпілих в цій дорожньо-транспортній пригоді немає, лише водія даного автобусу госпіталізовано до Шепетівської центральної районної лікарні. В автобусі перебували четверо пасажирів, повідомила Віта Давидюк. Медики швидкої, коли прибули на місце, побачили лише водія, розповіла головний лікар станції екстреної медичної допомоги міста Шепетівки Тетяна Вознюк. Він сидів в автобусі і не міг самостійно вийти, бо нога була затиснута між сидінням та кермом. Коли спиталися медики, чи був такий, раніше з ним було чи ні, тому що все ж таки це все сталося не на фоні повного здоров'я, водій короткочасно втрачав свідомість. От, і втратив він її із-за того, що були високі цифри тиску, тиск був 240 на 140. Значить, проблеми в нього, ну, мабуть, таки були, але епізодично він сказав, що приймає препарати від гіпертензивної хвороби. І сьогодні нам стало відомо, одна з чотирьох пасажирок автобусу, шепетівчанка Катерина Балицька, за півгодини після аварії звернулася до медиків служби 103. Про це вона нам повідомила телефоном. Наразі жінка перебуває вдома. Приїхала швидка, понаколювали мені всяких заспокійливих, в мене все тіло було спазмоване. Так як тілесних ніяких таких поверхневих ушкоджень не було. Сказали, що якщо будеш себе почувати, може, гірше, то тоді звертайся вже в лікарню. За словами старшого інспектора сектору моніторингу Шепетівського відділу поліції Віти Давидюк, за фактом аварії розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які ним керують». На акцію протесту до Хмельницької міської ради сьогодні вийшли мешканці мікрорайону «Виставка». Вони невдоволені тим, що з 11 червня їх обслуговуватиме не муніципальна компанія «Заріччя», як раніше, а ТОВ «Домком Хмельницький». Це дочірнє підприємство київської компанії. Воно, нагадаю, виграло конкурс з надання комунальних послуг і стало управляючою компанією у 129 житлових будинках Хмельницького. Про це ми розповідали у випусках новин 29 травня. З якими вимогами люди вийшли на акцію протесту, розповість Наталя Сідова. На акцію протесту до Хмельницької міської ради сьогодні вийшли мешканці мікрорайону «Виставка». Показується, що в нас на Заріччі, на виставці 129 домів бере на обслуговування приватна компанія «Домком». В неї тут ні виробничої бази, ні робітників немає. Це лохотрон, що нас, вважає, як здали в рабство 120 будинків. Почали люди збиратися і всі за, щоб нас обслуговував в дальнішому ця компанія «Заріччя». За результатами конкурсу, на якому міське управління житлово-комунального господарства визначало управляючі компанії для хмельницьких будинків, ТОВ «Домком Хмельницький» обслуговуватиме 9 гуртожитків та багатоповерхівки, якими раніше опікувалась управляюча муніципальна компанія «Заріччя». Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, ну просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію. Тому ми виграли по всьому лоту. Ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя». За словами начальника управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, компанія «Домком» не матиме права змінювати тариф на комунальні послуги впродовж року. Зайшла компанія з ціною на 15-20% нижчою, ніж подали ЖЕКи. Ціна може змінюватися виключно за згодою двох сторін. Ті спекуляції про те, що завтра буде 8, 10, там 20 гривень, абсолютно
спекулятивні. Компанія заходить на рік. Якщо у міської ради будуть претензії до надання послуг цієї компанії, то більше вона продовжуватись не буде. В будь-який момент міська рада за ненадання послуги також може через суд розірвати ці договори. Ну і окрім того, якщо мешканці і навіть зараз беруть протоколи з визначення управителя іншої компанії, то ця компанія у них буде управителем. На лот номер 6 пішов домком і на лот номер 7 пішов домком. Це Озерна. На Озерній він програв, бо дав більший тариф, а на виставці виграв, бо дав менший тариф. Як він його знав, можна тільки здогадуватись. Зараз наразі тільки просто обіцянки. Якщо мерія зараз на чолі з мером виступить гарантом того, що мешканці будуть задоволені своїми послугами, що їх не обмануть, що їм не буде так, як раніше колись. Вони заходять зараз з тарифом 3,70, а через місяць вони собі додають якісь додаткові послуги. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Смарт-лавки у Хмельницькому пошкодили через 3 дні після ремонту. Про це повідомив директор Хмельницького міського комунального підприємства з утримання нежитлових приміщень Олександр Смертельний. Нагадаю, 25 травня у лавках замінили технічне оснащення та полакували їх. 29 травня під час перевірки виявили, що USB-роз'єми пошкоджені, каже Олександр Смертельний. Сьогодні їх відремонтували. Ми ще не знаємо, чи варто ремонтувати, бо якщо за 3 дні поламають знов, то не варто ремонтувати. 25 травня було відремонтовано 4 з 5 лавок. Замінені кабеля, замінені USB-роз'єми. В 5 лавці проблеми з блоком. Ремонт проводила товариство з обмеженою відповідальністю «Енергодосвід». Ви договір укладали, так? Укладали договір, все офіційно. Ремонт обійшовся 3800 гривень. Нагадаю, 5 лавок із сонячними панелями та USB-порталами для зарядження гаджетів з'явилися у центрі Хмельницького 2016 року. Це спільний проєкт міської влади та підприємців. Після встановлення лавки ламали тричі. І розпочався капітальний ремонт відрізку дороги довжиною 5,5 кілометрів поблизу села Гуманці Кам'янець-Подільського району. Це ділянка траси Житомир-Чернівці. Зараз там тривають підготовчі роботи, вирубка дерев та розчистка водопропускних труб. За словами першого заступника начальника служби автомобільних доріг в області Леоніда Нечая, дорогу планують розширити. Підрядник будує додаткову смугу на підйом. Робиться щеблоснова по 3-й смузі, влаштовується вирівнюючий шар по існуючому покриттю і вже влаштовується нижній шар асфальтобетонного покриття на цій дорозі. Значить, по графіку робіт фінансування цього року їм виділено 64 мільйона. Підрадник обіцяє, що таку суму 64 мільйона він освоїть терміном до 20 липня цього року. Значить, вартість об'єкта, я зразу скажу про загальну вартість об'єкта, значить 198 мільйонів. Це загальна вартість об'єкта. Тобто термін будівництва 22 місяці. Пам'ять бійця Олександра Цисара вшанують цієї неділі в обласному центрі. У Палаці творчості дітей та юнацтва згадуватимуть хмельничанина із позивним «Шип», а на екрані демонструватимуть кадри з життя саперів 93-ї окремої механізованої бригади. У Хмельницький приїдуть друзі, однокласники та бойові побратими військового з різних куточків України. Командир інженерно-саперного взводу 2-го батальйону 93-ї окремої механізованої бригади Олександр Цисар загинув 12 червня 2015 року в районі Донецького аеропорту. Зараз ви бачите кадри, котрі він відзняв на передовій. Ось так працює. То воно ще трохи літало, оказується. А добре ще літало? А ось це ми. Так є. Це буде вихід туди. Здорово, мужики. А потім буде туди вперед. Тільки це все має бути зигзагами, щоб міномет, якщо попадає, щоб не рвало.
Відбудеться вечір пам'яті 10 червня у Хмельницькому палаці творчості о 17:00. Вихованець Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 2 Олександр Музичук став срібним і бронзовим призером чемпіонату України з веслування на байдарках і каноє з марафону, розповів голова Федерації каноє Хмельницької області Віктор Флерчук. Другим хмельничаном став у каної двійці. Третє місце він посів у каної одиночці, каже Віктор Флерчук. Змагання відбувалося у Вінниці з 1 по 3 червня. І це були всі новини на цю мить. Побачимось.